Наші сьогоднішні героїні погрожували через її творчість та принципову позицію щодо утвердження толерантності в українському суспільстві, декларуючи європейські цінності, чи дійсно готові українські політики та суспільство в цілому підтверджувати слова діями? Про це у складній розмові із письменницею, правозахисницею та журналісткою Ларисою Денисенко. Вітаю, пані Лариса. Вітаю пані Іно. Вас, власне, більше знають останнім часом як письменницю, хоча ви, крім того, або насамперед є адвокаткою та правозахисницею. Тому не можу з вами не поговорити про судову реформу, судову систему в Україні, яка має традиційно низький рівень довіри суспільства. Як ви думаєте, чому реформи в сфері правосуддя, судової реформи так кульгають? Но справа в тому, що, як ви розумієте, реформувати всю систему правосуддя це реформувати не тільки суди. А реформуючи тільки суди, тобто ми не даємо повної картини, тому що не реформована адвокатура, не реформована прокуратура і реформуються суди поступово поетапно. Комусь перший етап видається дуже вдалим. Ми чули заяви численні із Вищої ради правосуддя, із вищої коліфеційної комісії судів, і власне з адміністрації президента. З конституційною комісією, та котра теж, в принципі, стежить за тим, як це все відбувається. І а, тут я можу погодитися частково з тим, що вона вдалася. Вдалася тим, що так чи інакше а, я хочу, щоб наші слухачі і слухачки, глядачі, глядачки не забували про те, що це вперше по перше. А ми спостерігали за публічним інтерв'юванням суддів, які займають і посідають зараз вищі суддівські пости. А по-друге, все таки вперше насправді в історії правосуддя. Верховний суд, яке загалом в систему суддівську потрапили практикуючі адвокати і науковці. Насправді для верховного суду це дуже важливий показник. А який відсоток оновлення? Оновлення відсоток не такий великий, як би мені хотілося. Там навіть третини немає, якщо говорити і узагальнювати це. Але ви розумієте, це взагалі вперше туди ввійшли адвокати і адвокатки, котрі мислять інакше і пишуть інакше. І науковці і науковиці, котрі теж звикли відходити від. Від суддівських шаблонів, і от наскільки це буде синергічно працювати, ми простежимо. Я наразі бачу, що виходять деякі рішення, які зовсім іншого рівня мовлення судового, так аніж виходили раніше. І це можливо не дуже зрозуміло людям, тому що ну яка різниця, як воно написано? Повірте, велика різниця, як воно написано, тому що від того, як написано. Ми переходимо до того, як це було обмірковано, і це нове обміркування з урахуванням верховенства права, з урахуванням прав людини і свобод, що власне пасувало би і в давнині нашій не такій давній системі правосуддя, особливо Верховному суду. Це насправді дуже важливий показник, і від цього знову ж таки залежить, як буде втілюватись те, та, та чи інша постанова суду від то цього умови, взагалі як... буде втілюватися і залежить якість правосуддя. Тобто, ви розумієте, так чи інакше, система суддівства вона достатньо, достатньо ієрархічна, як і суд, як і система прокуратури. Так, адвокатура тут більш незалежна професія. Тобто я не можу сказати, що ми керуємося крім іншим ніж правилами адвокатської етики. Але в принципі ієрархія судів, вища інстанція, середня ланка, нижча інстанція, перша вони в принципі стежать за тим, як це відбувається. І коли якість демонструють, все-таки Верховний суд. А я впевнена, ну загалом, в принципі, так працює це еволюційно, що будуть підтягуватися інше. Тим не менше, ви говорили у 2013 році, що адвокат часто стає просто носієм грошей. Від клієнта до судді і не більше вам самій доводилось бути таким носієм? Або принаймні на вас тис, хтось чи навпаки, просив це зробити у вашій практиці? На початку кар'єри, напевно, знаєте, навіть не на початку, ні, напевно, десь. Дисп... Ну, минуло років 5-6 після того, як я почала практикувати, почали а, кілька разів а, самі клієнти або посередники звертатися з тим, що можливо не варто а, розмірковувати правою позицію аргументами. Варто це вирішити дуже просто. Варто це вирішити у таким методом Рішалова. Я це так і називаю. Перепрошую за суржик, щоб занести гроші. Судді занести гроші і поділитися з грошима між сторонами Що ви є теж варіант. Ще ви робили, та... ви робили в таких ситуаціях? Ну, достатньо принципово пояснювала, чому ми цього робити не будемо. І якщо їм підходить тільки такий варіант, їм радила просто а, взагалі не йти в площину права, і в принципі навіть не радила жодного з колеги-колежанок. А тому це, що принципі, це не етично. Ви просто говорила, давайте спробуйте проблеми. це вирішити якось інакше, якщо ви тяжієте вже до цього. Ви прийшли вирішувати це питання легітимно. Ви для чого прийшли до адвоката? Вирішувати це питання легітимно. Якщо ви не хочете вирішувати це питання легітимно, ну в нашому просторі, наприклад, існують колектори. Да? От, в принципі, будь ласка, тоді не до адвоката. А Яка ціна питання? Скільки... Різна. Знаєте, от, наприклад, це що залежить від судді чи від юрисдикції, от цивільний, цивільний суд, цивільна справа? А ви знаєте, це по-перше залежить від е, того, як себе наприклад оцінює е, та чи інша особа процесуально, так? А е, це залежить від того, що собі мислить адвокат чи адвокатка. Які займаються в принципі такими питаннями, я вам хочу сказати, що минулого року я стикнулася з дуже цікавою для себе ситуацією. Я не буду говорити і називати імен, але мені запропонували війти просто прізвищем дуже так знаєте точково судовий процес, і за це запропонували достатньо велику суму грошей. А, і ну тоді я зрозуміла насправді зрештою, що а, репутація, от моя, наприклад, і мені та оцінюється в суму 500 тисяч євро. Це цікаво. Мені це було цікаво і було дуже огидно. Одночасні такі не можна відчуття? скаржитись, коли там адвокатка отримує таку, наприклад, пропозицію. В даному випадку неможливо було скаржитися, тому що це в принципі подавалася ця розмова абсолютно під іншим знаєте, кутом. Це була дружня розмова, і в принципі я була запрошена людьми, які навіть напряму не зав'язані і не пов'язані з тими людьми. Від котрих, в принципі, йшла пропозиція. Ціком поширена ну, поширена схема це посеред, це навіть посередник посередників, розумієте? Тобто, це дуже різноманітні схеми використовуються і відштовхуються від людей. Вивчається людина, так і в принципі, коли сталася ця ситуація, вона сталася власне в період часу, коли йшлося ще ну були надії, йшлося обговорення стосовно моєї можливої участі і кандидатування в уповноваження справ людини. І мені зателефонувало кілька людей, котрі сказали: Слухай, ти знаєш, це могла бути банальна провокація тебе просто могли зазняти десь де ви зустрічалися з цією людиною, і в принципі весь і цей, помножити на знаєш, ваш мовчазний доробок. мовчазний діалог, так в принципі, можна протрактувати. Насправді, як завгодно, так, і випустити це, наприклад, в інтернет, в соцмережі. Але ну, наразі принаймні цього не сталося. Я закрила достатньо рішуче це питання, сказала, що ну, якщо ви не хочете розголосу, неприємностей, щоб це просто витягнуто було повністю в публічну площину, значить, закриваємо цю тему, а ми з вами не зустрічалися ні про що не говорили. Але я вас дуже прошу передати, щоб більше. Просто ніколи до мене із цим не зверталися. Ці методи все ще намагаються практикувати. Так запит на справедливість в суспільстві досить високий, і влада, мабуть, сьогодні ну не дуже охоче демонструє готовність на таке правосуддя, особливо щодо, наприклад, топ корупціонерів або тих, кого називають мажорами, умовна за їх правопорушення. А сьогодні ми знову спостерігаємо масові акції протесту і під прокуратурою, і під судами в різних. Регіонах України чи бачите ви ризик того, що НАТО візьме правосуддя в свої руки, що почнеться такий самосуд? Я звичайно бачу такий ризик. Якщо аналізувати і брати просто сугу статистику, так минулого року було проведено загальнонаціональне опитування. Я дуже часто на нього до нього звертаюся. Це загальнонаціональне опитування, що українці думають і знають про права людини. Можна побачити на сайті, зокрема, уповноваженої справ людини, як воно виглядає. До самосуду за різними умовами, так тобто, там є там є от просто є тяжію до самосуду, наприклад, та і є, є тяжію за певних умов. Так що Якщо це узагальнити, більше 50% українок і українців, котрі, власне, опитувалися, вони готові щонити самосуд. Вони вважають самосуд достатньо ефективною моделлю правосуддя. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, людина прагне справедливості, але погодьтеся, всі ми, і ви, і я роздивляємося справедливість суто своєї точки зору. Насправді, справедливість для всіх і кожного, особливо в судових процесах, їй дуже важко навіть усвідомити і сформулювати, хоча, Можливо, це дотримання хоча, спільних правил. Це так, того, що от один про це закон закон закон. ніхто не думає про дотримання спільних правил. Коли людина тіж до самосуду, це вже не про дотримання спільних правил. Тобто вона вже виривається з контексту і в принципі з усіх правил вона виривається. Якщо подивитися зараз, а мені інколи дуже болить за безпеку суддівства, тому що вони часто полишені абсолютно от а, на самоті в цій історії. викривачі. Судів знаєте, не тільки виновий суддівського корпусу. Я маю на увазі звичайний процес, куди можуть зайти хто завгодно, що завгодно пронести, зрештою зашкодити як судді, так і обвинуваченому, підозрюваному і свідкам. Тобто люди вже відчули оцей смак власне миттєво правоти рішення. і миттєвого рішення. А суддівство ми завжди говоримо про справедливе суддівство. Так, про справедливий суд а в розумні терміни. Так, от розумний термін це не ковток Мартіні, бо це потрібно просто зрозуміти. Це не ковток Мартіні. Ми всі тяжіємо дуже, дуже швидкого правосуддя, тому що а ми змучені, бо дуже багато речей все одно продовжується вирішувати якими завгодно манівцями, а не через суд. В суді теж люди стикаються з несправедливістю і стосовно не тільки себе, да, стосовно себе, це більш-менш можна пояснити суб'єктивними факторами стосовно ситуації. І тому виникає така потреба в людини просто втрутитися в це якнайшвидше. Якщо ми втручатимемося будемо якнайшвидше, ми згубимо навіть той поступ і той темп, достатньо повільний, але він є. Оцей поступ вперед. Ми скотимося назад. Ми хочемо швидких рішень лише в правосудді, в принципі, в усіх реформах абсолютно але так. хочу зараз трошки про позитив поговорити і, зокрема, про прогрес, наприклад, українського книговидавництва. А ви письменниця? І у 2013 році, знову ж таки, порівнюючи те, як сьогодні, ми бачимо ринок книговидавництва і те, як це було, наприклад, до Революції Гідності, ви казали, що українському книговидавництву бракує насамперед читачів, і саме тому воно майже не розвивалося. Зараз ми бачимо навпаки неймовірний вибух, принаймні інтересу до цього. Книжковий арсенал, наприклад, збирає натовп черги стоять для того, щоб познайомитись з книжковими новинками. І е, що, власне, став? сталося Такого ключового за ці п'ять років це просто читач український з'явився, чи можливо запрацювали якісь спеціальні умови а, з боку держави або квоти? Ви знаєте, це комплексне питання. По-перше, безумовно спрацювали квоти. Частково частково власне виросли покоління батьків, котрі вже вчилися на сучасній українській літературі, і вони покупають літературу своїм дітям, а котрі вже народилися, так і в принципі це така тяглість, так Тяглість смакова. Ми хочемо це читати, тому що це не нудно, тому що це не просто шкільна програма, котра теж між іншим змінюється в останні роки. А тому, що це цікаво і захопливо. З'явилися нові якісні переклади, а з'явилися нові нішеві видавництва і, в принципі, заповнюються. Такі пустощі, які м, тривалий час були на українському книжковому ринку, зараз можна прочитати і віднайти фактично на будь-які смаки, будь-який напрям літературу. Від художньої, до науково популярної, від гуманітарної ісеїстики до різноманітних професійних книг, а українською мовою. І це, звичайно, позначається на тому, що а, ті, хто люблять читати, їм легше це. Виходить, можна знайти, ну і, відповідно, зростають і розширяються різноманітні книжкові фестивалі. Сам арсенал. от ви зараз сказали на арсеналі така кількість людей. Ви знаєте, це місце інтелектуальної тусовки. я Перепрошую, це не просто історія про книжки. Далеко не просто історія про книжки, і мене це ще більше надихає, тому що це історія про те. Це, це перетин мистецтва, що дискусія культури, виходить література. на інший рівень, і культура стає не просто, знаєте, таким маркером. А прочитаю цю книжечку або сфотографую викладу це все на Фейсбук. Мене похвалять, яка я молодець бо який я молодець. Це трохи вже про вдумливість і. А... Розуміння того, що це от частина твоєї освіти, і частина твого розвитку, і це допоможе тобі і в кар'єрі, допоможе тобі і в житті. В принципі, читати, ну це так само реально, як дихати воно просто додає кисню. Читання додає кисню. Але останні роки у нас з'явився ще один літературний жанр: це книги про війну різного різної форми. Ви щось читали з такої літератури? Звичайно, вам майже, майже майже фактично, фактично, все. Я дуже погано запам'ятовую назви, чесно скажу, і перепрошую своїх колег-колежанок. і колежанок. Але роман Володі Рефєнка, який стосується от всієї цієї ситуації, а військового конфлікту на Донбасі, я раджу прочитати всім. Я просто перепрошую, от дійсно не пам'ятаю назви. Це звичайно інтернат Сергія Жадана, це, звичайно, дологія книг про Євгенія Положія. Це Маріупольський процес Галини Вдовиченко. Це нова книга, яка побачить світ приблизно. Я так думаю, в серпні, вересні цього року називається вона За спиною спиною» Шиян. Вона стосується того, як жінки чекають і що вони думають. Коли чоловіки йдуть на війну. Тобто такий серединний погляд. Самі переважно для дітей це Ні, не тільки. Але Я, насправді, відомого... цілком доросла письменниця, а котра пише і для дітей. Це не спростовує і абсолютно не суперечить тому, що доросла письменниця. Але, можливо, ви думали над тим, якою мовою треба говорити з дітьми про війну? Ви знаєте, з дітьми, власне, на будь-яку тему треба говорити чесно. І це важко, тому що в нас є культура дитячої літератури, яка тяжіє до заколисання і тяжіє до такого, знаєте, трохи підсолодженого діалогу з дітьми. І це теж добре. Ну такі книжки обов'язково мають бути, але нам варто віднаходити комунікацію, інтонацію, щоб говорити з дітьми, як з дорослими людьми. Просто деякі речі детальніше пояснювати, так само має відбуватися з будь-якою темою, пов'язаною з війною. Або ми згадуємо війну з Бабаним Яром. Я дуже сподіваюся, що вийдуть ближчим часом книжки, які будуть розповідати історії пов'язані з Бабаним Яром. А якщо ми говоримо про депортацію кримських татар, первинну і сьогоднішню, фактичну. Через анексію Крима це варто пояснювати на історіях, на живих історіях, і варто просто інтонацію дотримувати цілком дорослу. Самі не думали написати книгу для дітей про війну? знаєте, мені подекуди дуже важко самі про це думати. І оце історія, котру я завжди наводжу як аргумент шкільним вчителям, які бояться, наприклад, говорити на ту чи інакшу тему, як починати. Ми маємо, як дорослі люди, самі бути цілком і навіть лексично впевнені в тому, що ми готові говорити. Змістовно ми це усвідомлюємо. Усвідомлюємо, як для себе проговорити. Якщо в нас не буде це виходити, Виходити чесно, виходити без загравань, виходити без ура патріотизму або навпаки, там з намаганням в принципі зневілювати, скажімо, патріотизм. А нам не варто розпочинати цю розмову з дітьми. Так можна тільки нашкодити. Тобто, треба йти від впевненості в собі. Я дуже багато складних тем, зокрема, й тему смерті. Я про неї завжди думаю, але я поки не можу усвідомити, як за це братися. Хоча частково дав на це відповідь Сергій Жадан в інтернаті, тому що там стосується підлітків, так, цей текст. І я так думаю, що ми почуємо ще письменницькі голоси, котрі будуть про це говорити. Цілком можливо, я до цієї тематики також повернусь, тому що воно болить. Очевидно, ну коли воно, воно переболить, дозріє. воно дозріє. Так. Література та ідеологія досить часто мають складні стосунки. Ваша книжка та її мами на минулорічному форумі видавців. Скасовано було її презентацію через погрози з боку правих сил, вашу адресу. Чи припинилися власне ці погрози? Чи вдалося можливо вам знайти спільну мову із представниками і захисниками традиційних цінностей? Знаєте, тут яка історія. Я б залюбки знаходила спільну мову з захисниками і захисницями традиційних цінностей. Якщо а, тут би йшлося про діалог, а, а не мій захист проти насильства. Коли, ну, коли ти захищаєшся проти насильства, це вже не повноцінний діалог. Це зараз по почуті, почуваєте взагалі, себе в безпеці. Знаєте, без, це історія без мови, так? Я цілком нормально себе почуваюся і почувалася на той час. Я цілком себе нормально, тому що, знаєте. А, ну, було все-таки відчуття якесь таке сили за своєю спиною. От я це відчувала дуже потужно і дуже була здивована цим. Але я хочу просто а, трохи акцентів розставити. Ми скасували тільки одну презентацію у Львові, котра мала проходити в дитячій бібліотеці. Скасувала, скасували ми її за моїм погодженням, тому що, ви знаєте, я пам'ятаю свій стан, коли в книгарню є в Києві. Війшли люди, які теж е, е, намагалися говорити, що гендер виховує в нас гомосексуальність. І е, е, вони були в, з наплічниками і в камуфляжі. От, власне, оце відчуття знаєте, незахищеності і нерозуміння того, що в цьому наплічнику в людини заховано. Я не хотіла, щоб цей, е, ці відчуття переслідували дітей, котрі би просто прийшли поговорити про однокласників май і промає. Чому про май? В нас так бояться слово гендер. До речі, хотіла ще уточнити, чи була ще якась реакція на цю книгу з боку церкви інституції, яка виступає за традиційні цінності і інколи не відрізняється толерантністю? А церква, церква вирізняється консервативністю, тобто говорити про толерантність тут не зовсім доречно, тому що це не є функція насправді церкви, як вони її трактують для себе. Да, це консервативна інституція своїми власне правилами. Якщо я умовно сповідую Конвенцію з прав людини, там сповідуються інші документи, які цінні для дуже багатьох наших громадян і А Погрози були, були персональні, навіть нецензурні вислови на мою адресу і на адресу моїх видавців, окремих представників, скажімо, різних релігійних течій і напрямів. Писалися відповідні листи в Львівське обласне і міське управління освіти і культури. Так? І, в принципі, так само, наскільки мені відомо, писалися листи на уповноважену справ людини тодішнього і на міністерство культури, і на парламент. Тобто, це був комплексний лист, там не тільки згадувалася, має да, а згадувалося просто а, фактично те, що а, церковні діячі вони заперечували можливість просто рівного ставлення до людей. От хоч почути... вирізняються так. Хочу, то, хочу почути власне вашу думку і позицію як адвокатки правозахисниці, mm -hmm. тому що знову ж таки Рада церков і релігійних організацій виступила із застереженнями щодо ратифікації Стамбульської конвенції а, про запобігання насильству стосовно жінок і домашнього насильства, боротьбу з цими явищами, а тому, що нібито побачила там загрозу популяризації в українських школах і університетах гендерних ролей та одностатевих стосунків. Це була от цитата. Як це можна прокоментувати? Україна, 21 -е століття. Ну по перше, ви знаєте, мене завжди дивує, а як люди примудряються читати документи, якщо говорити про Стамбульську конвенцію, вона заперечує насильство, яке скеровано не тільки на дівчата жінок, а взагалі, а на всі гендерні ідентичності і статі, які існують власне в Україні. Статий дві. Та да? це чоловіче і жіноче. гендерна ідентифікація може бути множинна. Тобто, взагалі, вона походить від і соціальних стереотипів, які існують в суспільстві, і того, як людина себе відчуває. Це від невіга. Я... Ви розумієте, це не зовсім так. По-перше, ми не можемо скасовувати дуже об'єктивний чинник. Так, об'єктивний чинник це боротьба за парафіян а, та виборців. А тут знаходять спільний інтерес Рада церков і народні депутати, зокрема депутатки або ж партії, так і тому і одні, і інші на жаль, хоча конституційно це відокремлені дві інституції, цілком спокійно комунікують під час виборчих кампаній перед виборами з тим. За когось агітують, когось закликають. Все це робиться в різних формах, від м'яких, то достатньо таких, знаєте, тематичних директивних. директивних так. І тому тут є чинник того, що ми намагаємося дві ці сили, та? церковна по тому і а, парламентська, зокрема, ну не тільки президентська, та? ми можемо там подивитися, хто ще зацікавлений в виборах і представництві. Домовитися, хто а, в даному випадку грає там, слідчого, Хто доброго слідчого, хто міняється, і тільки задля того, щоб власне підшипити, не пояснюючи нічого, консервативних людей, котрі насправді набагато легше жити в тій концепції, котра для них сприйнятлива ну здавна зміни. Це складно. Ми будемо за ними стежити і маю останнє питання. Так швидко летить час. Ви колись згадували, що політика зіпсувала вам карму. Так. Ви ніколи не думали серйозно до неї повернутися? Це наша щоб традиційна Щоб достеменно питання. зіпсуватися. так? Ні, щоб бути президенткою України. А, ви знаєте, от На мій погляд, є люди, котрі виходять з посади. Є люди, котрі виходять з ширшого бачення. Я зараз кажу достатньо егоїстичну і пафосну річ. Є люди, котрі діють відповідно до мандату або посади, є люди, котрі діють відповідно до свого змісту і серця. От на своїх позиціях письменниці, адвокатки, журналістки, яка не прив'язана до жодної посади в цій країні, я відчуваю, що можу зробити набагато більше, тому моя відповідь ні. Дякую. Це була складна розмова із Ларисою Денисенко.